написала уже пять минут два с книги. Ну, слава, спасибо. Активно підтримує всі книги на Майдані.
зараз вона готова, щоб знову показати своє ставлення і дати свої присутні побажання і відповіді на наші питання. Можеш мене бачити. Так я бачу. О, так прекрасно. Дякую.
шукати їх тут поду, зовсім скоро. Ну, модель, що з вами завжди активно підтримувала людей, які знаходяться в мітингу на Євромайдані. Ймовірно, що сьогодні вона буде висловлювати свої думки та свій посил стосовно тих подій, які відбуваються на Майдані. Всі очікують зовсім скоро, почекайте ще кілька секунд, буквально і вона зможе відповідати на запитання, ми зможемо її побачити. Тим часом у будинку профспілок людно, дуже багато представників ЗМІ, є люди, які продовжують показувати свій протест. І отримати інфляцію з Лігом Майдан. Нагадую, що зовсім скоро відбудеться прес-конференція співачки Руслан стосовно тих подій, які відбуваються на Євромайдані. Сподіваємося, що зовсім скоро вона приєднається до нас, і ми зможемо її бачити до цього. Тим часом до трансляції я не знаю, коли це буде. Я був тут з вами з'єднати. У нас немає теоретичних терміністів. Завтра сьогодні. У нас є сподівання у дитинах. Я нагадую, що зовсім скоро прес-конференцію співачки Руслани на місці. І на всі хвилюючі запитання журналістів, просто звичайних людей стосовно тих подій, які будуть відбуватися, які зараз відбуваються на Майдані Незалежності. Я нагадаю, що співачка Руслана підтримує всіх, хто вийшли на Майдан та протестують. І саме сьогодні вона буде відбуватися. Декілька годин розмовляють 15 влади, переконують їх, що зміни в Україні не минуть. Не вдасться закрити очі на Майдані. Влада змусить набути так чи інакше міняти ситуацію нікого не виводить. Тому на все прикро. Хочу ще раз повторити, що всі і зрозуміли вимоги Майдану. Перед будь-якими діалогами ми вимагаємо відпустити усіх арештованих активістів Майдану на свободу. Друге, ми вимагаємо відправити сигнал міністра внутрішніх справ на Харківська, який прийняв побитки мирних людей на трьома мовами. Комендант будинку профспілок, депутат, я довгий час старався на цій ситуації, що ми не зробили.
принципі, пан Корнілів запевнив всіх, що виселення бути не може, оскільки в нього є документ, який документ оренди, який передбачає, що за законним правом всі, хто тут знаходиться, має право віддалі до землі і споживати, відчувати до 25 років. Це був такий аналіз, а я нагадаю, що ми очікуємо на прес-конференцію з поважного стану, яка зовсім скоро має прийти сюди та має відповідати на всі виконуючі запитання журналістів, на всі питання, які турбують звичайних людей, журналістів, стосовно тих подій, які відбуваються на Євромайдані. Нагадаю, що влада активно підтримує тих людей, які вийшли на Євромайдан, на цьому неодноразово брала участь. Тим часом ви можете побачити, що відбувається в залі. Thank you.
Я
Я помню, там,
Добрий день всі. Ми сьогодні вночі стояли до 8 ранку, з 0 до 8 ранку. При цьому було 5 разів спробовано забрати зі сцени, тому що були загрози штурму. Але я настільки вперто стояла на сцені, що зробити це було неможливо. Цього не зміг зробити ні мій батько, ні мій чоловік, ні всі люди, які відповідали на Майдані за безпеку. Одного разу тільки попросила мене, щоб всі дівчата все-таки пішли з Майдану. Я попросила, оголосила зі сцени всіх дівчат забрати з Майдану. Попри все, серед людей залишилися жінки, дорослі жінки. Вони не захотіли йти принципово. І сьогодні вночі була достатня кількість людей, щоб все ж таки спроба зачистити Майдан не відбулася. Крім того, люди знаходились постійно в активному стані, в активній дії, що я маю на увазі. Ми грілися, співали, танцювали, і фактично музика врятувала сьогодні вночі нас від штурму. Тим самим я можу підкреслити ще раз, що творча революція має величезні переваги. По-перше, неможливо охарактеризувати Майдан як якихось там провокаторів, група підготовлених, заангажованих людей, які здійснюють якусь там конкретно технологію зміни, захоплення влади і так далі. Тому що коли стоять абсолютно мирні люди, абсолютно прості громадяни України, стою я, Руслана, стоять мої колеги-музиканти, Фагот танок на Майдані Конго. Позавчора робив дискотеку. Фактично, ми вчора з Фаготом, з Позі і з Фомою групи Мандри, фактично, можна так от сказати, тримали верх, якщо так дуже просто, по-простому. Тому що музика вчора реально не дала технічно здійснити зачистку Майдану. Це мої особисті враження. Можливо, будуть інші коментарі, можливо, буде інша якась. В тому числі інформація. Це вам інформація від людини, яка стояла на сцені і робила свою роботу. Тепер друге. Людям, які стоять на Майдані, катастрофічно не вистачає інформації і чіткого розуміння, що може здійснити сам Майдан. Чому ми тут стоїмо і чим ми можемо допомогти ситуації в Україні. Я розумію, що політично є конкретні там процедури, що не може бути от прямо зараз там відставка президента, не може бути прямо зараз відставка уряду. Ну не йдуть вони. От не йдуть і не підпишуть вони цього. А люди вимагають. Що я хочу сказати і звернутися до всіх. Стояти на Майдані необхідно. Це є віче, це є чітка форма демократії. Це є чітка форма народної влади, якщо так можна висловитися, згідно 5 статті Конституції.
Людям потрібно, і я говорю заклик, і я пояснюю особисто від себе, як людина, яка є поза політикою, не належить до жодної партії. Я хочу сказати, підкреслити, стояти на Майдані необхідно, добиратись до Майдану необхідно, пішки, авто, будь-які форми, хоч на конях. Я старим методом сіли на конях і приїхали. Чоловіки, в першу чергу сильні чоловіки. Дівчата, вам на Майдані вночі нема що робити. Принципово, вам треба народжувати дітей, ви застудитесь, зараз буде сьогодні особливо буде холодно. Віче, рано чи пізно, заставить всіх політиків все ж таки знайти можливість рішуче діяти. Це моє звернення і до опозиції, і до влади, що стояти вночі, повірте, це справа не для депутатів слабих. І люди, чим більше вони будуть стояти вночі, і чим більше їх буде збиратися і вдень вночі, рано чи пізно це потрібно буде конкретні рішучі дії. Ми б хотіли знати такий план, чітко. Дуже хотіли би знати. Ми розуміємо, що нам треба виграти час. І це мій єдиний аргумент зараз для людей, що ми маємо виграти час. Необхідно для того, щоб відбулися всі, вся модерація між політиками України, за кордоном. Я однозначно закликаю і європейські, і закордонні структури більш рішуче зараз допомагати Україні. Якщо є якісь там процедури дипломатії, які там потрібно місяць, півроку, рік, так, ми будемо стояти місяць, півроку, рік до 2015 року. Наприклад, якщо владі потрібен цей меседж, я можу дати, що ми будемо стояти, наприклад, до 2015 року. Так що рано чи пізно ми все рівно підуть, тому що народне віче не закінчиться. Моє переконання, що народне віче відбулося, в принципі, як явище. Майдан – це є такий, якщо хочете, конкретний символ цього явища. А по всій Україні протистояння буде тільки зростати. Особливо, чим більше буде спроб у влади здійснити злочин проти народу і задавити суспільну думку, тим більше ця думка буде розростатися. Людей буде супроти більше, більше. Тобто влада своїм подавлянням мирних демонстрацій ще більше провокує людей здійснити народні вічі по всім містам України. Але я б дуже просила всіх організаторів інших Євромайданів, в інших містах, в тому числі за кордоном, українських громад, будь ласка, серед вас вже є чіткі групи активістів. Приїжджайте на Майдан. Всі потрібні на Майдані. Майдан – це є найбільш важливе місце, на якому постійно має бути достатня кількість людей. Хочу підкреслити, що в ніч 30 листопада залишилася невелика кількість студентів. Невідомо, яка була охорона. І відбулося це зачистка. Очевидно, влада абсолютно чітко має своє бачення, що як тільки людей буде мало, як тільки вони з активного стану перейдуть в пасивний стан, розійдуться по палатам, будуть біля бочок, так як це і було 30-го числа. Моментально відбувається зачистка. Так, очевидно, вона вже не буде така агресивна, але те, що вони будуть спроб, будь-яка спроба буде ліквідувати Майдан. Будь ласка, тримайте це в голові як основну ідею. Майдан є, народне віче є, всі рухаються, все відбувається. Нема Майдану, нема народного віче, все залишиться по-старому. Це може дуже так категорично, але це моя особиста думка. Митці і музиканти, величезне прохання до вас. Підходьте, проявляйте ініціативу і допомагайте зробити Майдан, особливо вночі, енергійним. Людям це необхідно, їм потрібно допомагати вистояти вночі. Це дуже непросто. Стояти вночі необхідно, це підкреслює, що українці дуже рішучі. І вони не будуть розходитися. Тому що спроба зачистити Майдан, ви самі розумієте, буде лише вночі. Як правило, це година від 2, там, від 3, від 3 до 4. Як тільки ми достояли до 5 ранку, все, в принципі, можна видихати і вже спокійно йти пити чай. Тобто це найбільш критичний час, коли відбуваються штурмові зачистки від 2. Отак про досвіду. Вчора я стояла на сцені з 2 до 4, десь постійно мене була спроба. Причина така паніка рано відбувалася. Біжу, це я росла на бігом, я кажу, куди я бігом? Я не піду за сцену. От хай до мене підійде, я хочу зімперку і попробую вдарити на балку, чи попробую мене хтось посунути звідси.
Я співачка, я стою на сцені, це моє право. Я проголошую свою позицію. Повод, який підставив мене звідси забрати, ніяк. Люди на мене дивляться, так само стоять і так само проявляють таку саму позицію. Але ще раз у всіх політиків звернено, під ранок у нас завжди з'являється питання, чому ми розповіли ніч. Спасибі. По студентам. Я хочу сказати, на сьогоднішній день до нас звернулося вже більше ніж 160 студентів. 130 у нас. 130 звернулося, 30 мають адвокатів. 160 ми знайшли, 130 до нас звернулося по допомогу, і 30 вже мають адвокатів, і ведуться ці конкретні вже справи. Треба ще заяви, щоб не боялися. Так, ми знаємо, що є люди, які роз'їхалися, є люди, які бояться, і залякували, вже був прецедент залякування. І ми дуже просимо, якщо ми всі зберемося разом, нічого проти кожного одного студента не можна буде зробити. Тобто, якщо ви поза зараз нашою групою, вже студентів, які подали заявку, то дійсно у вас може бути небезпека. Ми вас про це зараз попереджаємо. Якщо ви доєдналися до нашої групи, подали до нас своє прохання, і ми вас вже можемо захистити, у вас не буде такої загрози. Тому ми ще раз звертаємося до студентів. Не бійтеся. Ми розуміємо, якого психологічного і морального шоку ви отримали цей шок. Але ми вас просимо все рівно переступити через це, прийти, заспокоїтися на території Майдану, зразу стає спокійніше. До речі, моє особисте враження. Поза Майдану, можливо, страшно. Всередині Майдану не так. Вчора мою машину спеціальні служби з почистями дуже довго супроводжували. Добре, що я була на ній, а то я не можу зараз перед вами вже не стояти. Тому поза Майдану, можливо, страшно. Всередині Майдану ніхто ніколи чіпляти не буде, поки нас тут багато і достатній кількість. Все, на сьогоднішній день це всі оголошення. І вчора ми проголосили зі сцену з кількома студентами, які були в ніч, позов на Азарова за напад на студентів, які ви публічно, є пряма вимога публічно, назвав провокаторами, екстремістами, нацистами, всі терміни, які сказав, що там не було студентів, були дорослі люди, і це були чіткі провокатори. Я не знаю, хто пан Азаров дав таку інформацію. Не знаю, тому що я знаю, я там була, Азарова там не було, він не має права цього говорити. А я була серед студентів і можу чітко свідчити, хто там був. От, в принципі, позов. Суть позову в тому, що пан Азаров прийшов привселюдно на стелі, вибачився перед студентом за свій напад. Це не ні піар, повірте, і ніякі не інші там модерації. Це по справедливості, по правді людей, як то кажуть, образили. Прошу, прем'єр-міністр, прийдіть і чітко вибачайтеся за те, що ви, не володіючи правильну інформацію, дозволяєте собі брехати. Все, спасибі. Вибачте, я трошки так ще, можна, не відійшла, тому що цілу ніч в мене був рекорд. 8 годин я стояла на сцені. Ще так довго я на сцені не стояла ніколи. 8 годин нон-стопом. Нон-стопом. Ви відстрілюєте, що там не на секунду. Але це не для опуску. Ні, це не для опуску. Це для того, щоб ви допомагали людям, які приймають рішення, чи їхати на Майдан чи ні. Так, обов'язково. Я приймаю всі вночі. Це просто публічний позов, не судовий позов. Так, зараз наша група працює над тим, щоб здійснити всі процедури. Оскільки всі процедури, розумієте, подавати позов на прем'єр-міністра в нашій країні, вони очевидно, що влада дуже добре готувалася до таких дій, які зараз відбуваються. І тому зараз я хочу людям всім пояснити, чому треба довго стояти на Майдані. Тому що влада однозначно підкріпилася всіма необхідними вже перед тим прийнятими там чи законами і так далі всіма речами. Просто так їх відправити у відставку не буде. Тому, в принципі, ми готуємося зараз, і наша робоча група, звичайно, фахівці готуються, як правильно технічно все оформити. Ми будемо вас постійно повідомляти, практично щодня. Абсолютно всі міжнародні організації, так. Безпосередньо моя зустріч була на брифінгу з журналістами Генерального секретаря Ради Європи. ОБСЄ.
ili se зі всіма абсолютно є чіткий контакт. Тим більше, що я була свій час і любила амбасадор, тобто я була послом доброї волі ЮНІСЕФ, і я була послом доброї волі ООН, спільним трекінгом, тобто боротьба з торгівлею людьми. Тобто в мене особисті свої контакти залишились, які я однозначно активно використовую для того, щоб зараз постояти як волонтер всім подіям на Майдані. Тепер ще раз, ну, тепер вже я на камеру просто до всіх вас звернення. Чи суто людське? Давайте не будемо якимось просто, от ми стоїмо і чекаємо, коли нам щось хтось скаже, що робити. Мені здається, унікальність Майдану в тому, що кожен сам розуміє, що йому робити. Це унікальність Майдану. Друга унікальність Майдану, що в принципі Майдан має залишитись назавжди. Інша справа в якій формі і як це буде виглядати, але Майдан має залишитись назавжди. Спасибо. Я ходила, це додатки вже вам, я ходила до Вертико позавчора, коли вони стояли ще, коли перекладу на біля адміністрації президента, я ходила, хлопцям поклала стрічку жовто-блакитну. І хотіла дуже звернутися до військових. Я знаю, що в ваших серцях вже є чітке бачення ситуації. Ми дуже просимо всіх військових, всіх благородних чоловіків, розібратися спокійно в ситуації самим, не слухати, які відбуваються довкола вас накази чи ще щось. Так, це час заклик до військових. Перше, не слухати накази, а розбиратися самим. Кожен має розбиратися з військових самим, серцем, будь ласка, серцем. Тому що коли я підходила до Беркуту з добрими словами, навіть вибачалася, сказала хлопці, якщо щось відбулося таке, що вас образило, і ніхто в цьому не винен, я готова вибачитись перед вами. Хоча не знаю за що, але хай це буде так. Мені хотілося багато добрих слів хлопцям сказати. Позаду них ходили люди, які говорили, не слухайте, це провокація. Не слухайте, не слухайте, це провокація. Ходили люди позаду на ряду, намагаючись заглушити мене, мою мову. Я ще раз звернулася до Беркута, сказала хлопці, в мене зірваний голос, я не буду кричати. Послухайте мене зараз, не вухами, а серцем. От тому я зараз чітко звертаюся до мужніх чоловіків, до всіх афганців я звертаюся, до всіх. Ми пройшли ці події, ви встані розібралися, до всіх офіцерів запасу, не знаю, всі-всі-всі, військові і всі служби. Будь ласка, прийдіть на Майдан, встаньте разом з нами. Нам вас дуже не вистачає. Ваша сила, і нам вже нічого не буде задовжувати. Спасибо. Ми почалися, тому що у нас сьогодні день захисту прав людини. Я сьогодні цілу ніч це чекала, що в 48-му році перша була прийнята декларація прав людини. І тому ми дуже дивуємося, що влада сьогодні намагається подарувати. Це правда. Є ще запитання? Це вже просто технічне. Є запитання? Ні? Я можу йти на сцену. Все. Будь ласка, залишайтеся зі мною на ніч. Вночі буде тепло і спокійно. Thank you.
Thank you.
Я
Thank you.
відомий, прикмальник, який приїхав з Харкова і відчуває, що це буде прийти. Отже, Я не знаю, что это такое.
Maria. А я не знаю. Як? Ну, хтось заходив вам в тім юєру. Та ні. Це закрили. Це ж звичайно. Юник мені казав, що під'єднати до роздат. Але ж тут, мабуть, роз'їмо. Значить, це наш ноутбук? Не знаю. Мені хтось сьогодні телефонував. І запитував, є в мене там перехідничок. Ви просто завтра, мабуть, додому поїдете. Я хочу запитати, якщо у вас є трансляція, то вона взагалі. Я сьогодні телефонував. То завтра я можу. Ну, йому потрібен був XLR, він вже. У мене є так. Я можу.
нації. Я хотів би знати день, я але... не розказую. Я не розказую, мені треба їхати до мене. Ну... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Я не знаю,
Пенсіонери, студенти, всі разом,
але до перемоги не значить тільки одне – до повного виконання наших вимог. Скажіть, будь ласка, а хіба наші вимоги не справедливі? Вони дуже справедливі. От буквально щойно завершилася наша зустріч по надзвичайно Гетлін Ешер. Це людина, яка фактично є міністром закордонних справ Європейського Союзу. Це серйозна європейська посада. Ви знаєте, вона була гостем сьогодні, тут, на Майдані. Мені настільки було приємно чути, коли вона захоплює, розказувала, що українці про нас славить, про ваші очі, про ваші вигуки, про цей дух, який витає зараз на цим Майдані. Ви ж розумієте, такі поїздки сюди іноземних політиків, а потім повернення їх додому, вони повністю руйнують.